Бажаєте обрати зручне місце у салоні літака? З МАУ це дуже просто. Якщо ви вже оформили квиток, скористайтеся послугою попереднього замовлення в розділі «Керування бронюванням» на офіційному сайті МАУ flyua.com. Введіть номер свого бронювання або квитка, прізвище, після чого ви потрапите до розділу «Виберіть місця». Перед вами всі вільні місця даного рейсу. Оберіть бажане та оформіть замовлення. Зазначте ваш імейл і спосіб оплати. Ви можете розрахуватися платіжними картками Visa, MasterCard, American Express. Підтвердження про оплату надійде на вашу електронну адресу. Насолоджуйтеся комфортом на борту. З МАУ це зручно.